Шановні колеги, всі ми розуміємо, що жоден з університетів, жоден із закладів вищої освіти, закладів фахової передвищої освіти не може розраховувати на непорушність свого теперішнього стану і своїх позицій, які, можливо, сформувались колись раніше. Завжди Машинці були притаманні традиції якісної освіти, потужної науки, і цим славилась наша Машинка. Нас знали далеко за межами і Запорізького регіону, і нашої держави. Але, на мій погляд, традиції вони починають жити лише тоді, коли вони починають оновлювати з урахуванням світових тенденцій, як розвиваються нові технології, і ми маємо працювати щоденно над цим питанням щодо удосконалення і змісту освіти, і наших нових наукових досягнень. Сьогодні, на мій погляд, ми створили вже ідеальну досконалу модель університету, коли в ньому поєднуються і технічне спрямування, інженерно-технічне, IT-спеціальності, економіко-гуманітарне спрямування. Ми є потужним загалом освітнім комплексом, до якого входять наші фахові коледжі, які суттєво нам допомагають у формуванні нашого контингенту. Ми повинні також це враховувати і опікуватися цим питанням. У 2019 році ми з вами започаткували проект «Запорізька політехніка», який, по суті, започаткував саме той напрямок, той формат нашої сумісної діяльності, де вже немає чіткої приналежності нашого університету виключно і суто до технічного спрямування. Так, це основний вектор, це основний фокус нашого університету, але, як показує практика, якраз той напрямок, який ми з вами обрали, поєднання інженерно-технічних спеціальностей і спеціальностей економіко-гуманітарного, правничого спрямування, мистецького спрямування, це той успішний шлях нашого розвитку як потужного регіонального закладу вищої освіти. І вже є гарні приклади, що Запорізька політехніка з 19-го року вже позиціонується дещо по-іншому. Нас вже не сприймають як суто технічний заклад вищої освіти, а сприймають як потужний класичний університет. І прикладом цьому є вже і відношення наших центральних органів виконавчої влади, зокрема і при розподілі місць державного фінансування. Ми вже перестали бути тій спеціальності нашого університету, яким, наприклад, не виділяється державне замовлення, оскільки це не той профіль закладу вищої освіти. І в цьому році знову ж є гарні приклади, коли ми як живий організм починаємо реагувати на всі виклики, які приносить нам наше сучасне сьогодення. Ви знаєте, в цьому році вже було запроваджено незалежне оцінювання при вступі до магістратури з іноземної мови, і ми могли дуже суттєво втратити в контингенті і фінансуванні університету, оскільки значна частина наших студентів, які навчались на інженерно-технічних спеціальностях, не змогли скласти незалежну оцінку з іноземної мови. І от саме наш цей потенціал, наявність спеціальності економіко-гуманітарного спрямування і значної частини студентів на цих спеціальностях, які все ж таки володіють мовними навиками з іноземної мови, це дозволило нам скомпенсувати зменшення контингенту на технічних спеціальностях і наростити державне замовлення на тих спеціальностях, на яких у нас раніше цього замовлення не було. Ми навряд чи могли розраховувати, коли ми називалися Національний технічний університет, на державне замовлення більше 20 осіб магістратуру, на фізичне виховання, на журналістику, на психологію, на наші економічні спеціальності. Тому це якраз дуже такий яскравий приклад гарного поєднання як інженерно-технічної освіти, так і економіко-гуманітарної освіти. Це також розширює можливості наших студентів, і знову ж ми розглядаємо в пріоритеті для майбутніх абітурієнтів, що ми можемо забезпечувати комплексну освіту в нашому університеті, коли студенти поєднують навчання на інженерно-технічних спеціальностях і з другого курсу починають в одному тому ж самому університеті, з одним і тим же самим підрозділом, який регулює співвідношення цих індивідуальних навчальних планів, контролює успішність студентів, отримувати комплексну освіту, інженерно-технічну плюс економічну, комп'ютерну і, наприклад, журналістику, бо я б дуже радив би студентам, які навчаються на IT-спеціальностях,
паралельно отримувати спеціальність журналістика, оскільки це суттєво буде розширювати їх можливості при працевлаштуванні, далі просування IT-продуктів вже на ринку, для оскільки це буде покращувати їх комунікаційні навички і можливості. Ви знаєте, у нас сьогодні дуже широко і активно розглядається така позиція, що регіональні заклади вищої освіти втрачають свої потужності, оскільки значна частина абітурієнтів все ж таки намагається вчитись у столичних закладах вищої освіти. Це, наприклад, це Київ переважно, далі це Львів, Харків. І ми повинні працювати над цим питанням, щоб ми стали найбільш потужним регіональним закладом вищої освіти саме південно-східного регіону і могли конкурувати з тими закладами вищої освіти, які знаходяться в Херсоні, Миколаєві, Сумах, Полтаві, оскільки ми є більш привабливим пріоритетним університетом, оскільки в нас в Запоріжжі зберігся промисловий комплекс і Запорізька політехніка може не тільки якісно навчати, головне, Запорізька політехніка може працевлаштувати після завершення навчання. А як формувати цей контингент? Також вже ми напрацювали з вами певні механізми, і у нас є бачення, як це робити. Ми прогнозуємо дещо зменшення контингенту вступників на основі ОКР молодшого спеціаліста, бо є зараз певна невизначеність, як все ж таки, за якою програмою будуть вступати до університету майбутні випускники фахових молодших бакалаврів через 3 роки. Чи буде скорочена програма у цій категорії вступників, чи не буде. І ми повинні нарощувати кількість вступників на основі повної загальної середньої освіти. Для того, щоб це реалізувати, ми повинні бути присутні не тільки в старшій школі 10-12 класи, а й в 7-9 класах. І от саме приналежність нашого до такого потужного освітнього комплексу коледж-університет, ми якраз можемо побудувати структурно-логічну схему підготовки фахівців через співпрацю коледжів з 7-9 класами, це гімназії, з реалізації природничо-математичної підготовки. STEM, STRIAM освіти, бо це зараз дуже такий активний перспективний напрямок. Для того, щоб коледжі мали можливість наповнювати свій контингенти випускників 9 класів, які прийдуть до коледжів, і ті, які продовжать навчання в системі профільної середньої освіти, тут же університет має активно залучатись до співпраці із школярами щодо реалізації цієї профільної освіти і за природничо-математичними дисциплінами фізика, математика, хімія. Бажано, щоб у цьому участь приймали наші викладачі і бажано саме на базі нашого університету. І також запровадження спеціальних курсів. І ця програма вже реалізується, у нас вже є домовлення з усіма територіальними відділами освіти. Зараз активно укладаються договори щодо співпраці. І цей процес поки що регулюється нашим університетом, і до нього не залучені інші заклади вищої освіти нашого регіону. Тобто ми є першими, у нас є бачення, і у нас є можливості бути активно присутнім на цьому полі, в цьому форматі, і активно формувати свій контингент майбутніх вступників. Ми з вами створили новий підрозділ Дитячо-юнацький науковий університет, провели такі відкриті заходи, як Ніч науки. Ми продемонстрували нашим майбутнім школярам, що Запорізька політехніка, інженерно-технічна освіта – це не просто там складне навчання, це дуже цікаве отримання освіти з поєднанням теоретичної прикладної підготовки, коли сухі формули на дошці, вони перетворюються на активні об'єкти, на нові моделі, які можуть керуватись. Тоді приходить розуміння, що інженерно-технічна освіта – це цікавий перспективний напрямок і головне, враховуючи сьогоденні сучасні реалії, дуже перспективний напрямок в плані подальшого працевлаштування. Бо наразі дуже активно розвиваються спеціальності IT-сектору, інженерно-технічного спрямування і спеціальності, які розвиваються в галузі нових технологій, біо, нано, технології та інженерія. Ми розуміємо, що наповнення контингенту і збереження позиції університету визначається певними показниками. Головний показник діяльності університету – це якість вищої освіти.
і якість вищої освіти певного університету. Так вона оцінюється певними чинниками, наприклад, такі як там рейтинги міжнародні або тими, які проводяться з започаткуванням рейтингового оцінювання вже на рівні держави, на рівні нашої країни, але будь-який рейтинг має певні критерії, які викликають певні сумніви. Головним чинником, який визначає якість вищої освіти певного університету, це те, про що говорять про цей університет незалежні експерти. Не адміністрація університету, а саме незалежні експерти. Це майбутні батьки, майбутні абітурієнти і майбутні роботодавці. Тому ми повинні зберігати ті гарні традиції якісної вищої освіти в Машинці, розвитку науки. І для цього нам, по суті, нічого не потрібно кардинально змінювати. Дещо треба змінити підходи до розуміння і ставлення до цих процесів. А як вчити, ми це знаємо, ми це добре робили і будемо, я думаю, що добре удосконалювати цей процес, ми вміємо це робити. Щодо збереження контингенту, ви знаєте, що є такі останні події, які спричинили наразі масове відрахування студентів з університету, які мають заборгованість у зв'язку із там певним запитом щодо наявності заборгованості у студентів, які мали відраховуватись з університету. Я думаю, що ми це питання врегулюємо. Я безпосередньо буду опікуватися цими питаннями, і ми з деканами, я думаю, напрацюємо певні моделі щодо все ж таки збереження цього контингенту. Бо студенти, які опинилися в цій ситуації, вони певною мірою стали заложниками тієї ситуації, яка була. І ми повинні надати їм час, щоб вони переосмислили, перевизначили своє ставлення до освітнього процесу і все ж таки поміняли своє відношення і все ж таки почали навчатись. Ми повинні дати їм час і повинні самі переналаштуватись і почати вчити якісно, як ми це з вами добре вміємо робити. Тобто я вважаю, що відрахування студентів – це вже останній з методів, які взагалі варто використовувати. Зі студентами треба працювати. Треба з'ясовувати, чому студенти не знаходяться в аудиторії. Можливо, їм не цікаво. Можливо, вони знаходяться в пошуку роботи, оскільки є певні матеріальні ускладнення. Ми повинні враховувати, зважувати на проблеми кожного студента нашого університету і намагатись вирішити їх для того, щоб зберегти цього студента і все ж таки, щоб він отримував якісну сучасну освіту в нашому університеті. Я хочу звернутися до студентів, я думаю, що вони також приєдналися до сьогоднішньої нашої зустрічі. Я дуже хочу, щоб студенти повернулись в аудиторії нашого університету, щоб в аудиторіях були жваві дискусії. А на перервах лунав гучний гомін студентів, ми чули їх сміх, і було важко проштовхнутися в наших холах нашого університету. І для цього, я думаю, що закінчиться всі ці часи пандемії, у нас для цього є всі можливості. Хочу знову ж звернутися до студентів, щоб ви стали дійсно активними учасниками освітнього процесу. У вас є така можливість сьогодні формувати індивідуальну освітню траєкторію. Я хочу, щоб ви відносились до цього процесу не формально, а навпаки, допомогли нам, викладачам, адміністрації університету сформувати якісне конкурентне і комфортне освітнє середовище. Тобто вибір дисциплін студентами певною мірою налаштовує викладачів до певної конкуренції, до прагнення щодо осучаснення змісту освіти, перегляду своїх навчальних дисциплін, залучення результатів нових наукових досягнень до дисципліни. Тобто викладачі на сьогодні, звичайно, що вони не мають бути просто звичайними трансляторами інформації. Викладач – це проєктувальник свого навчального курсу, і ми маємо робити і так навчальні курси, щоб вони були, перш за все, цікаві студентами. Тобто я хотів би, щоб ми зі студентами мали зворотній зв'язок. Що вас турбує у вашому повсякденному житті? Як вас певною мірою, там, можливо, не влаштовує організація освітнього процесу, для того, щоб ми могли правильно реагувати?
є мій особистий ресурс, сайт Грешта Онлайн, там є можливість поспілкуватись в чаті. Тобто я хочу мати зворотній зв'язок зі студентами і чути їх прагнення. Ви розумієте, що да, освітній процес не можна побудувати лише на викладанні теоретичного матеріалу. Потрібне осучаснення нашої матеріально-технічної бази, нашої інфраструктури. І для цього є певні напрями і шляхи, не тільки шляхом залучення внутрішніх коштів університету. А це активна, щоденна, кропітка робота із нашим центральним органом виконавчої влади. Ви знаєте, що наразі починають реалізовуватись проекти, це створення центрів колективного користування науково-дослідним обладнанням. Необхідно просто сформувати ці проєктні бачення щодо реалізації певних наукових напрямів досліджень, отримати це висококоштовне наукове обладнання, і перш за все цим обладнанням будуть користуватися, звичайно, науковці нашого університету. І також це обладнання може надавати вже певної міри науковцям з інших університетів вже у вільний для цього час. Також ми необхідно нам створити центри колективного так спілкування із студентами, із науковцями в межах таких заходів і організованих місць, як Open Space, коворкінг-центри. У нас для цього є приміщення, де можна передбачити і обладнати ці центри, де викладачі і студенти можуть і попрацювати, і відпочити в певний період часу. Зрозуміло, необхідно шукати кошти для реконструкції нашого другого корпусу. Там є певна проблематика, я детально вивчав, займався цим питанням, бо без другого корпусу ми не можемо знову запустити якісний освітній процес, навіть за тієї чисельності студентів, які ми маємо наразі, це 9,5 тисяч студентів. Ви знаєте, що нещодавно, і я про це говорив раніше під час зустрічі з колективами кафедр, це анонсував вже і голова комітету Верховної Ради, що університетам будуть надаватись можливості щодо кадрової фінансової автономії. І на мій погляд, це якраз ті механізми, які дозволять нам суттєво підвищити ефективність нашого університету. Щодо кадрової автономії, це перш за все можливість університету самостійно визначати політику і систему визначення заробітної плати працівників університету. Це певною мірою буде мотивувати викладачів до свого удосконалення. Це дасть нам можливості залучати висококваліфікованих фахівців і започатковувати нові напрями нашої діяльності, нашого університету і в науковому плані, і в реалізації освітнього процесу. Звичайно, що потрібні і ті важелі, які дозволять нам в рамках фінансової автономії залучати інвестиції від підприємців, на цей час це робиться фактично в такому ускладненому режимі. Буде можливість, звичайно, і здавати певні приміщення нам в оренду, бо наразі оцей напрям орендної співпраці, орендної діяльності, він бажає бути кращим, і ми втрачаємо суттєві кошти на недосконалій роботі з цього напряму. Зрозуміло, що окрім залучення коштів від нарощування коштів від центрального органу виконавчої влади, ми не маємо залучати кошти від промисловців, від бізнесу, від реалізації грантових проєктів. У нас є гарні приклади реалізації цих проєктів і на кафедрі програмних засобів, і кафедрі інформаційних технологій, електронних засобів, радіотехніки, авіаційних двигунів. Цей досвід необхідно розповсюджувати, щоб ми нарощували свої показники. Те, що стосується нашої наукової діяльності, ви знаєте, що наука взагалі це бренд університету. Це той фактор, який визначає рівень його успішності. І ми, звичайно, повинні опікуватися цим питанням і як адміністрація університету розвивати цей напрям шляхом більш активного залучення викладачів нашого університету до участі у бюджетних програмах. Бо наразі є велика проблематика щодо залучення коштів із госблаговірних
договірної співпраці з певними підприємствами. А нарощування наших можливостей в науковій діяльності через бюджетне фінансування дозволить нам отримати додаткові кошти за формульним розподілом. Я розумію, що є певні обмеження, це практично десь 900 тисяч на 3 роки, це максимальний обсяг, який виділяється міністерством на реалізацію певного наукового дослідження. Якщо порахувати, то 300 тисяч на рік і на 10 місяців на колектив авторів, там десь в 10 осіб, це невеликі кошти. Але нам потрібно цим займатися. І треба знову ж використовувати досвід спільної діяльності, таких як от кафедра фізики, матеріалознавства, авіаційних двигунів. Коли збирається потужна наукова група, отримується відповідне фінансування, а університет отримує ці кошти в набагато більшій кількості, і це дозволяє нам додатково далі матеріально стимулювати тих науковців, які принесли ці кошти в університет. Тому необхідно мінімізувати накладні витрати університету на реалізацію цих проєктів і всіляко допомагати науковцям нашого університету, які будуть приносити бюджетні кошти. Ви знаєте, що в структурі нашого університету є військова кафедра. Я дуже ретельно вивчав і матеріально-технічну базу нашої кафедри. Я вам скажу, вона унікальна не тільки в нашому регіоні, а, напевно, взагалі в нашій державі. Я у складі державної інспекції переглядав величезну кількість університетів і там, де саме є військова кафедра. Наша військова кафедра, напевно, є найпотужнішою в Україні. Там є висококваліфікований кадровий склад на цій кафедрі. Але те, що наразі реалізується на цій кафедрі, як підтримується матеріально-технічна база, це питання виключно ентузіазму викладачів цієї кафедри. Ми практично не вкладали в розвиток цієї кафедри, якщо подивитись на оснащення, наприклад, комп'ютерних класів цієї кафедри. Ну, це взагалі не витримує ніякої критики. А інша матеріально-технічна база, взагалі, знову ж, за рахунок ентузіазму викладачів, це і артилерійські полігони, підтримуються дуже в великому належному стані. Тому я хочу сказати, що нам необхідно використовувати цей потенціал нашої кафедри і, можливо, розвивати в напрямку формування окремого факультету в нашому університеті, який дозволить знову ж отримувати додаткове фінансування в нашому університеті. Наш потужний комплекс включає у складі нашого університету 5 фахових коледжів. І я знаю, що останніми роками ми згадуємо про наші коледжі лише влітку, коли потрібні нові абітурієнти для університету. Я вважаю, що керівництво університету повинно більш активно опікувати життєдіяльність наших фахових коледжів, наших структурних підрозділів. І саме ректор університету повинен приймати активну участь і у формуванні пропозицій обсягів державного замовлення, і далі відстоювати інтереси наших коледжів при формуванні і отриманні цього державного замовлення і його дорощування за умови наявності підстав і абітурієнтів, які б могли розраховувати на додаткове фінансування і отримання бюджетних місць нашими коледжами. Для того, щоб мати підстави для додаткового бюджетного фінансування коледжів, звичайно, нам необхідно нарощувати і показники, і кадрові, і наукового потенціалу, і участі наших студентів у грантовій діяльності. Я думаю, що ми започаткуємо таку активну програму, щоб принаймні декілька студентів з кожного коледжу щорічно приймали участь у програмах академічної мобільності. Це певною мірою буде суттєво підвищувати показники ефективності діяльності коледжів і буде дозволяти мати підстави для нарощення і збільшення фінансування наших коледжів. Для того, щоб розвиватись університету, я під час формування своєї виборчої програми враховував такі показники, як мотивація викладацького складу співробітників нашого університету. Дуже багато розмірковував над тим, як запровадити ці механізми. Але під час міркувань враховував, наскільки реалізація певних заходів, вона є реальною і яким чином може залучити кошти на реалізацію цих програм.
Тобто для того, щоб витрачати на певні напрямки мотивацію наших викладачів, а це треба робити і за публікації, і за наукову діяльність, і за реалізацію профорієнтаційної діяльності, і за проведення профільної і допрофільної підготовки нашими викладачами, це треба, звичайно, фінансувати університету. Але треба знати, як заробляти кошти на реалізацію цих програм мотивації. У мене є чітке бачення, як реалізувати відповідні програми нарощення фінансування нашого університету. Всі ви знаєте, що запроваджена з цього року вже формула розподілу бюджетного фінансування за постановою 1146. І минулого року, 2020 року, ми отримали завдяки нашим досягненням, показникам, перш за все, це показник масштабності університету, це чисельність бюджетних студентів. Тобто це той показник, який був нарахований, забезпечений нами у 2019 році, забезпечило додаткове фінансування в обсязі 31 мільйон гривень, який дозволить нам і проводити певні ремонти, проводити закупівлю і проводити матеріальне стимулювання наших викладачів. Із загалом напрямків реалізації цієї форми ми поки що використали один із елементів, один із показників – це чисельність бюджетних студентів. Бо всі попередні роки, ви знаєте, ми займали 10-ті позиції, входили в десятку закладів вищої освіти, які набирали найбільшу чисельність бюджетних студентів. Але є ще три додаткові важливі показники. Це і міжнародна діяльність, нам необхідно покращувати діяльність в цьому напрямку. Наукова діяльність, нам необхідно розширювати можливості, показники досягнень за науковим напрямком, шляхом участі знову ж і в проведенні конкурсів, атестації за суспільним напрямком і гуманітарним напрямком і мистецтвом. Все це створює додаткові механізми і інструменти отримання додаткових важелів фінансування нашого університету. І четвертий напрям – це працевлаштування студентів, які буде запроваджуватись вже з цього року. І в цьому напрямку також ми вже почали активно співпрацювати. Я думаю, що ви в мережі Facebook мали побачити, що ми активно співпрацюємо із промисловими підприємствами нашого регіону і з тими науково-виробничими компаніями, які сьогодні дуже швидко розвиваються, такі як Інфоком, Тріада, Сварка. В цих компаніях працює десь 200 осіб, і цей колектив, він практично щорічно оновлюється. Ми маємо можливість працевлаштовувати наших випускників на ці потужні інноваційні науково-технічні підприємства майже щороку. І тут треба саме адміністрації університету проводити дуже активну роботу, щоб кожен випускник нашого університету мав можливість отримати перше робоче місце. І чим буде воно більш якісним, чим більше буде рівень його заробітної плати, тим буде більше обсяг фінансування нашого університету. Шановні колеги, травень місяць вже дуже близько. А роботи, яка у нас повинна реалізовуватись і започатковуватись в травні місяці, її дуже багато. В травні місяці вже починається реєстрація магістрів на незалежне оцінення з іноземної мови. В травні місяці вже необхідно готуватись до нового прийому документів. В липні місяці необхідно буде здійснювати прийом документів в єдиній державній базі, реєструвати нових абітурієнтів, щитувати заявки, які потрапляють до нашого університету, проводити вступні випробування. І далі вже дуже швидко приходить вересень місяць. Тобто часу на навчання і роздуми, як працювати в цьому новому форматі, в нас немає. Я знаю, як реалізовувати, як працювати, як реалізовувати всі ці механізми. Тобто часу у нас взагалі немає. 1 вересня – це вже посвята у студенти, яких влітку ще треба набрати. І тут треба мати і досвід, і бачення для реалізації всіх цих програм. І хотів вже більш відверто те, що посада – це не лише можливість реалізувати задумане. Моя передвиборча програма, особливо те, що вже вдалося почати реалізовувати, доводить, що я намагаюся зробити наш університет успішним не завтра, а саме вже сьогодні.
ми вже почали реалізувати ряд проєктів, які ми анонсували ще в попередній передвиборчій програмі в листопаді місяці. Я не чекаю, що це колись і хтось зробить за мене. Ми робимо вже зараз. І я сподіваюся дуже на вашу підтримку у реалізації і передвиборчої програми, і загалом на вашу підтримку моєї кандидатури. Шановні колеги, такі головні аспекти я відзначу. Я більшої міри хотів би почути вас, ваші запитання, щоб ми дійсно поспілкувалися у такому живому форматі, щоб дійсно бачити і розуміти для себе, можливо, якісь напрямки роботи ще вийшли з поля зору і їх також треба вдосконалювати. У нас є питання з чату, чи будуть виплати за наукові публікації в наукометричних базах Scopus? Обов'язково. Я це анонсував вже в програмних тезах оновленої передвиборчої програми. Університет повинен не тільки вже сплачувати за те, що преміювати викладача, за те, що він вже опублікував. Університет має мотивувати викладача до проведення цих наукових досліджень підготовчого етапу виконання підготовки цієї публікації і сплачувати вже той внесок, який необхідний ще до того, ну, для подачі саме статті у редакцію. Частина того, що вже здійснюється, вона внесена до колективного договору, здійснюється оплата авторам за публікацію. Але я вважаю, що це положення треба удосконалювати і вводити матеріальні мотивації, компенсацію витрат саме на публікацію автора ще на цьому етапі підготовки. Ще колеги, прошу. Питання з чату. Які плануються зміни щодо норм навантаження викладачів? Під час попередніх зустрічей з кафедрами я детально пояснюю, яким чином ми можемо, яким механізмом, яким інструментарієм рухатись до того, щоб зменшити навчальне навантаження у годинах на одну ставку викладача. Ми повинні переглянути наші освітні програми і рухатись до напрямку створення міждисциплінарних освітніх програм, більш укрупнених, наприклад, в рамках бакалаврату, укрупнених за певними інженеро-технічними спрямуваннями, наприклад, там галузеве машинобудування, прикладна механіка та інше. Я переглядав особисто велику кількість і робочих програм, навчальних планів. Інколи наші навчальні дисципліни дублюють одне одну, ну, інколи це 90%, інколи це 30-40%. Треба переглянути і позбутись від зайвих дисциплін, зайвого матеріалу, який дублює одне іншого, зменшити чисельність дисциплін на семестр. 8 дисциплін за семестр – це максимальна кількість дисциплін, які можуть передбачатись навчальним планом. Але необхідно рухатись в бік зменшення цих навчальних дисциплін, зменшувати обсяг годин на кафедрі, які не впливає на кількість ставок. На кількість ставок впливає чисельність студентів. І якщо ми подивимося, що обсяг годин на кафедрі зменшується на 2-3 тисячі годин, ставок все одно залишається стільки, є підстави для перегляду наших внутрішніх документів і визначення нормативів на одну ставку викладача і 500, і 400, і 350 годин. Тобто це наша з вами спільна робота. Ще питання з чату. Яку допомогу університет буде надавати викладачам для проходження стажування? Щодо стажування, ви знаєте, в університеті запроваджено положення згідно постанови 800 Кабінету міністрів, яка вже зізнала певних змін ще у 2019 році. Цією постановою передбачено можливість проходження підвищення кваліфікації за результатами вже 5-річного терміну, тобто довгострокове підвищення кваліфікації, отримання документів індивідуального навчального плану обсягом 6 кредитів. Або ця система може бути накопичувальною впродовж 5-річного терміну за результатами участі в конференціях, семінарах, круглих столах. Можна сформувати за рік один кредит і так назбирати за повний термін до 6 кредитів.
Також цим положенням передбачено можливість проходження підвищення кваліфікації з відривом від виробництва за рахунок знову ж коштів університету. За викладачем зберігається заробітна плата, але для того, щоб викладач приймав участь у програмах стажування або в інших закладах вищої освіти, або в інших наукових установах, звичайно, це потребує додаткового фінансування. Наразі кошторисом університету додаткове це фінансування не передбачено. Але я вважаю, що переформатування і перегляд цієї важливої складової нашої роботи, як стажування, підвищення кваліфікації, потребує зміни наших підходів. І я вважаю, що в кошторисі університету повинна з'явитись додаткова складова, тобто окремий фонд, наприклад, 0,5% від нашого загального обсягу фінансування саме на проходження стажування поза межами університету. І саме участь викладачів у цих програмах стажування, на мій погляд, вона повинна реалізовуватись на конкурсній основі. Ці конкурси, на мій погляд, повинні організовуватись науково-методичними комісіями факультетів за результатами представлення попередньої програми стажування, щоб користь від цього була і викладачу у підвищенні своєї кваліфікації, і університет отримав додаткові показники до своїх рейтингових і іміджевих позицій. Я вважаю, що це потрібно додатково фінансуватись університетом. Чи буде проводитися адаптація системи дистанційного навчання університету до відокремлених структурних підрозділів коледжів? Обов'язково, я коли зустрічався з колективами коледжів, ми якраз і обговорювали це питання, щоб систему дистанційного навчання Moodle, яку ми вже майже за рік допрацювали, і вона вже має достатньо широкий розгалужений функціонал. Вона оновилась додатковим модулем, який дозволяє проводити відеоконференції, знову ж, без обмеження часу, і є більш зручним способом спілкування зі студентами, бо у вас якраз під рукою в цій системі Moodle є ваші презентаційні матеріали, ви можете спілкуватися і одразу демонструвати, моделювати певні ваші елементи навчального процесу, навчальних дисциплін. І зважаючи, що цей вже продукт, він певною мірою готовий для того, щоб його трансформувати і на наші структурні підрозділи коледжі, і університет буде готовий надавати методичну допомогу у переформатуванні цієї системи дистанційного навчання під коледжі, зважаючи те, що специфіка навчання, вона дещо відрізняється, але там немає нічого складного. Ми обов'язково проведемо навчальні семінари, навчальні тренінги для адаптації цієї нашої внутрішньої системи і наших обов'язково структурних підрозділів. А ще питання з чату. Чи є якісь зміни в даті проведення виборів у зв'язку з карантином? Шановні колеги, наразі ніякої такої інформації, і я думаю, що її не повинно взагалі бути. Дата виборів визначена наказом міністерства, і це 20 квітня. А всі, так би мовити, розмови або якісь інші чутки щодо перенесення виборів, вони взагалі виглядають перш за все такими, як не відповідають чинному законодавству. Стаття 42 закону про вищу освіту, вона передбачає лише призначення дати виборів, процедуру визначення кандидатів, процедуру визнання виборів, наприклад, якщо такі підстави є недійсними, і процедуру визначення переможців. Такої процедури, як перенесення виборів, законодавством не передбачено. Тому я думаю, що мені хотілося б так вірити, що наш центральний орган виконавчої влади, Міністерство освіти і науки України, буде керуватись перш за все законодавством і загалом здоровим глуздом, бо наш університет вже майже рік знаходиться у цьому процесі. Я бачу, як ми втрачаємо динаміку, втрачаємо певні наші іміджеві показники діяльності нашого університету. І, на мій погляд, я розумію наскладність взагалі епідемічної ситуації, але, на мій погляд, ми повинні завершити цей процес для того, щоб університет, а він на це заслуговує, наш колектив, наш університет, обрав достойного керівника, який визначить стратегію розвитку нашого університету, ми почнемо розвиватись більш швидко, інтенсивно, запроваджуючи всі наші програми, які ми намітили.
Виктор Ильинович, извините, пожалуйста, Андрющенко Ирина Евгеньевна. С завтрашнего дня транспорт прекращает свою деятельность, и добраться до института нужна справка. Как этот вопрос будет решаться во время выборов? Так, з'явився, да, протокол протиепідемічної комісії, який передбачив те, що вже транспорт буде курсувати без обмежень по графіку, тобто як і в звичайному режимі, але для того, щоб їм скористатись, потрібна додаткова довідка. Довідка також цим протоколом була встановлена, вона передбачає, що ця довідка може оформлюватись безпосередньо представникам закладів освіти, тобто педагогам, науково-педагогічним працівникам. Для того, щоб її отримати, необхідно звернутися до відділу кадрів, і протягом дня ця довідка повинна бути готова. Я думаю, що я б хотів би звернутися до деканів факультетів, щоб ми це зробили централізовано, щоб вони з'ясували, яким викладачам ця довідка потрібна, оформити одну службову від факультету і проконтролювати, будь ласка, деканів, щоб всі ці довідки можна було отримати централізовано і отримати вже викладачам факультету в деканаті. Дякую. Вибачте, будь ласка, а як вирішувати це питання щодо студентів? Так, ця довідка не передбачає, ну, довідку не передбачено можливість оформлення її студентам. Я розумію це ускладнення. Наскільки я знаю, наша більша частина студентів, вони проживають у гуртожитках і на даний момент перебувають в місті Запоріжжя і будуть мати можливість проголосувати, оскільки вони знаходяться в безпосередній близькості до університету. Шановні колеги, я хочу наголосити, що змінено взагалі розташування нашої головної виборчої дільниці номер один. На попередніх виборах ми голосували в головному корпусі, в актовій залі. Тепер голосування, зважаючи на те, що бачення керівництва щодо дотримання протиепідемічних заходів, виборча дільниця номер один нашого буде знаходитись в четвертому гуртожитку за адресою Жуковського, 46. Будь ласка, повідомте всім колегам про те, що голосування буде проводитись не в головному корпусі, а у четвертому гуртожитку на першому поверсі. Вибачте ще раз, будь ласка, але я як студентка хочу сказати вам, що гуртожитки зараз знаходяться напівпусті, і студенти, які входять до цього списку, які мають право голосувати на цих виборах, вони знаходяться за межами Запоріжжя дуже багато. Як їм чинити в даній ситуації? Будемо звертатись до наших профспілкових органів студентського самоврядування, щоб, можливо, організувати за графіком додатковий транспорт для студентів. Дякую вам за відповідь. Дякую. Так, Емілія Васильівна. Можна запитання? Так. Сьогодні трендом вищої освіти є дуальна освіта і одним із елементів конкурентоспроможності вищої освіти. Ну, завдячуючи вам, ми також узнали про дуальну освіту, але, на жаль, Віктор Леонідович, це тільки технічні спеціальності. Чи можемо ми в майбутньому очікувати від гуманітарних кафедр і економічних, які також сьогодні не проти долучитись до цього руху, і це надасть нашим спеціальностям також конкурентну спроможність, а тим більше це є поєднання освіти, виробництва, практики і теорії. Ми б хотіли, щоб був розроблений якийсь дорожня карта хоча б зараз. Що ви можете сказати? Дякую за запитання, дуже слушно. Всі ми розуміємо, що якраз дуальна освіта – це не просто такий модний тренд і не тільки такий аспект, який дозволяє нам якісно проходити акредитаційні процедури, хоча це теж важливі важелі. Це якраз той інструмент готувати якісних наших випускників, які проходять, поєднують теоретичну і практичну підготовку безпосередньо на підприємстві.
Бо коли ми започатковуємо освітню програму, наш студент на бакалавраті навчається 4 роки. Якщо він навчається тільки в межах університету, використовуючи те матеріально-технічне оснащення, за 4 роки технології розвиваються настільки швидко, що наші випускники, на жаль, по випуску з бакалаврату, а потім з магістратури, приходять на підприємство, а підприємство за цей час вже рухалось набагато швидше, інтенсивніше, вже використовуються зовсім інші технології. Тому я дуже не хочу, щоб нашим студентам, нашим випускникам, коли вони влаштовуються на роботу, казали забудьте, чому вас вчили в університеті. Ми хочемо, щоб наші студенти вже приходили на підприємство, вони знали, як використовувати нове обладнання технологічне, як комунікувати з персоналом своїх підрозділів, якими вони будуть далі керувати. Але ви розумієте, поки що 12 квітня прийнято рішення вчений ради щодо звернення до МОН щодо участі у пілотному проєкті. Почали, звичайно, з напрямів інженерно-технічного спрямування і з головним нашим партнером, бо вже є давні зв'язки і більш зручно спочатку побудувати модель і механізм для того, щоб зрозуміти, як це реалізувати. Бо, звичайно, ми пропрацювали величезну кількість матеріалів, величезну кількість досвідів інших закладів вищої освіти, але поки сам не занурюєшся у цей процес, ніколи не зрозумієш у тих нюансів, які є. Вчора ми провели вже перші зустрічі з майбутніми студентами, які будуть навчати за дуальною освітою. Це інженерно-фізичний машинобудівний факультет. І навіть вже було все підготовлено для цієї зустрічі. І все одно ще виникали певні нюанси, які ми далі ще плануємо вдосконалювати. Тому це лише перший приклад. І наразі вже з'являється бачення, як ми будемо переносити цей досвід на спеціальності економіко-гуманітарного правничого спрямування. Наразі ми проводимо вже певні переговори із банківськими установами, з державного сектору. Там ще більше передумов для організації цього виду діяльності. Але я думаю, що ми напрацюємо і моделі, і за цим напрямом. До речі, також ми можемо позбутися тих проблем, я не знаю, тут присутні викладачі кафедри туризму, бо щорічно ми направляємо на практику студентів в Турцію, ну, до запровадження цих заходів, і стикаємося з такою проблематикою, що практика здійснюється в певний період, а далі студенти начебто знаходяться там з відрива від освітнього процесу. Якраз от саме дуальна форма здобуття освіти дозволяє нам побудувати цю модель, цю співпрацю із тими туристичними компаніями, укласти тристоронні договори, переформатувати в освітній процес спочатку теоретичний матеріал, а далі другу частину семестру – це вже практична підготовка на робочому місці. То це дуже гарний інструментарій. Є бачення співпраці з торгово-промисловою палатою і з нашими органами виконавчої влади, і з міськими, і з обласним управлінням. Тобто, ну вже є бачення, є досвід здобути на інженерно-технічних спеціальностях. І ми вже цей досвід далі плануємо переносити на спеціальності економіко-гуманітарного спрямування. Дякую. Ну, надіємося, що ми долучимось. Дякую. Обов'язково. Анжеліка Володимирівна. Так, дозвольте прокоментувати. Це в продовження питання, яке щойно було задане. Я хочу сказати, що наша кафедра не чекає, поки нас там включать якийсь там план. Ми вже спробували реалізувати елементи дуальної освіти, і я думаю, що наш досвід буде цікавий економічним кафедрам, тобто цього спрямування. В нас є в Запоріжжі така компанія «Проком», центр спеціалізованого навчання «Проком», який займається підготовкою фахівців в галузі управління підприємствами, зокрема, 1С підприємство, да, стара назва, або ERP БАС, сучасна назва вже українського продукту. І викладачі, які працюють в цьому центрі спеціалізованого навчання, вони нашим студентам, програмістам вже читають лекції. Це зараз дуже зручно робити, бо ми всі в онлайні працюємо.
Ну, звичайно, нашим студентам це цікаво з точки зору програмування в середовищі ERP баз або один із підприємств, а вашим студентам це може бути цікаво, ну, з інших точок зору. Тому такий досвід у нас вже є. Звичайно, це потребує оформлення певних документів, договорів. Договір про співпрацю у нас був свого часу, але зараз в умовах дуальної освіти, розвитку дуальної освіти, це, звичайно, буде трошки інше формулювання в тому новому договорі. Але хочу сказати, що такі контакти є, я готова їми ділитися. Цей центр знаходиться не лише в Запоріжжі, в них філіали є в Європі вже на сьогоднішній день і в Києві. І викладачі дуже йдуть на контакт, на співпрацю. Тому, якщо комусь буде цікаво, будь ласка, звертайтеся, я готова поділитися. І так само, як моїм студентам вже читають фахівці цієї компанії лекції онлайн, так само і вашим можуть прочитати. Я думаю, це буде гарна така співпраця в рамках дуальної освіти. Дякую. Дякую, Анжеліка Володимирівна. Так, хотів би додати, що дійсно ми для цього і функціонуємо як загальний університет, як велика родина, і потрібно спілкуватись у таких професійних колах і обмінюватись досвідом, який вже напрацьований. Шановні колеги, наразі на сайті нашого університету якраз вже розроблено проєкт положення про реалізацію дуальної форми освіти. Я прошу вас ознайомитись для того, щоб для себе зрозуміти методологію реалізації цього формату. Він передбачає укладання спочатку двосторонньої рамкової угоди між університетом і конкретним підприємством, далі укладання тристоронньої угоди між здобувачем освіти, університетом і підприємством. Такі договори вже розроблені нами і знаходяться на узгодженні. На підприємстві «Мотор Січ» вже сформований протокол відповідності їх бачення і нашого бачення цього договору. І додатково до цього договору укладається трудова угода, яка передбачає виплату заробітної платні між підприємством і студентом. Додатково укладається ще індивідуальний навчальний план і програма практичної підготовки, яка вже буде реалізуватись на підприємстві, з визначенням кураторів від підприємства і від університету. І атестація за певною навчальною дисципліною в практичному блоці передбачає залучення вже представників підприємства до цього процесу. Тут ще питання з чату. Чи можливий обмін досвідом досвідчених викладачів-керівників з Запорізької політехніки та відокремлених структурних підрозділів, взаємне відвідування навчальних закладів? Обов'язково. Я ж кажу, що ми повинні більш активно спілкуватись з нашими колегами з коледжів і ділитись з ними тими напрацюваннями, які вже є в нас, оскільки самі підходи, самі інструменти реалізації освітньої діяльності, наукової діяльності, вони дещо подібні. І в нас вже є ці напрацювання, ми повинні не просто допомагати, а взагалі постійно приходити і казати, що ми плануємо реалізовувати це, давайте будемо рухатись паралельно для того, щоб наші коледжі також мали перспективи до розвитку. А цих перспектив, я вбачаю, їх дуже багато, нам їх треба реалізовувати, зважаючи на невизначеність законодавства сьогоднішнього, коли коледжі знаходяться в системі фахової передвищої освіти, яка ще невідомо, за якою траєкторією буде чітко розвиватись. Але ми сьогодні вже повинні стратегічно думати, як ми будемо розвивати наші структурні підрозділи, якщо щось зміниться в законодавстві. Ми повинні ліцензувати нові спеціальності підготовки молодшого бакалавра. Наразі просто цей процес стримується, оскільки заблоковано процес ліцензування, оскільки наразі лише приймаються нові ліцензійні умови, які розблокують цей процес. А із колегами з коледжів ми вже попередньо обговорили, в яких коледжах, які напрями молодшого бакалавра ми плануємо ліцензувати для того, щоб знову ж університет мав можливість приймати випускників, які навчаються за освітнім ступенем молодшого бакалавра, на скорочену програму в університет. Ще питання від наших колег. В університеті зараз дуже багато проєктів розвитку технічних напрямків. Як ви плануєте здійснювати розвиток економічних спеціальностей?
Дуже слушне запитання стосовно економічних напрямків. Я звертався із цим проханням і баченням до наших структурних підрозділів і Бердянського машинобудівного коледжу, нашого електротехнічного коледжу. З чим пов'язана певна проблематика? Ви знаєте, що прийом на навчання за державним замовленням на основі ОКР молодшого спеціаліста здійснюється виключно на відповідні спеціальності. І жоден з наших коледжів не готує фахівців за сьомою галуззю, на якій ми маємо фінанси, менеджмент, маркетинг, облік і аудит. Це означає, що ми не можемо приймати на державне замовлення. Взагалі у нас з наших коледжів немає підпитки до абітурієнтів для того, щоб наповнювати ці спеціальності. У нас є можливості і є підстави для отримання державного замовлення на ці наші спеціальності нашого бакалаврату, а ким їх заповнювати з наших коледжів, ми не маємо. Оскільки єдиний коледж, який готує спеціалістів з галузі економіка, це є наш електротехнічний коледж, який готує спеціалістів за спеціальність 051 економіка. У нас така спеціальність є на факультеті міжнародного туризму і економіки, і фахівці цієї спеціальності можуть вступати на навчання за державним замовленням за цією спеціальністю. Але ми б хотіли розвивати і інші спеціальності, я ж казав, да, це фінанси, менеджмент, маркетинг, облік і аудит. Для цього нам необхідно ліцензувати підготовку молодших бакалаврів за сьомою галуззю. Університет має допомагати нашим коледжам у методології і організаційній підтримки щодо реалізації процедури ліцензування, допомагати і кадровим забезпеченням, і головне методичним і організаційним, і далі супроводжувати цю ліцензійну справу вже під час організації затвердження цієї спеціальності. Я думаю, тут хотіли спитати саме про розвиток економічних спеціальностей в університеті. Які для них плануються перспективи? Безумовно, для фахівців, які навчаються за економічними спеціальностями, перспективи, ну, вони загалом-то подібні до перспектив інженерно-технічного спрямування. Але для того, щоб ми готували фахівців дійсно якісно за цим напрямом, ми повинні зважати знову ж на матеріально-технічне забезпечення цих кафедр. Бо ми безпосередньо вкладаємо достатньо там значні кошти стосовно напрямку інженерно-технічного спрямування. А от лабораторії комп'ютерних класів на економічних спеціальностях, на мій погляд, здійснюється в недостатньо великій кількості. І ми повинні переглянути ці підходи для того, щоб покращити матеріально-технічну базу цих кафедр, для того, щоб ми могли презентувати і абітурієнтам, і батькам цих абітурієнтів, які будуть вступати на наші спеціальності, що є певні переваги вступу на спеціальності економічного спрямування саме в Запорізькій політехніці, а не в інших університетах. Ще питання з чату. Чи є стратегія та положення щодо вільного вибору студентами вибіркових дисциплін? Які будуть нові пропозиції та якою буде реалізація? Стосовно вибору навчальних дисциплін, вже ми практично завершуємо підготовку проєкту положення з вибору навчальних дисциплін. Є певний механізм і методологія запровадження цього вибору для студентів. Спочатку це планували здійснити в системі дистанційного навчання, а потім перейшли до нового формату, який наразі вже починає опрацьовуватись. Плануємо розробити окремий веб-ресурс – це електронний кабінет студента, де він буде мати можливість ознайомитись із переліком дисциплін, які плануються йому на вибір в конкретно чіткому семестрі. Студент, який буде або зараховуватись на перший курс, або далі переводитись на наступний курс, в системі буде відпрацьовуватись рух цього студента по його освітній траєкторії, і він буде мати можливість ознайомитись із тим переліком навчальних дисциплін. Ідентифікація буде здійснювати студента за допомогою системи дистанційного навчання, але ми плануємо для того, щоб враховувати передумови вивчення дисциплін, їх обсяг за кредитом, бачення окремих факультетів щодо формування цієї індивідуальної освітньої траєкторії, якраз розробити багаторівневу систему вибору.
Наприклад, інженерно-технічні спеціальності бачать саме перспективу, можливо, в продовженні реалізації блочного вибору студентів зі збереженням структурно-логічної схеми, зі збереженням передумов для вивчення дисципліни. Зрозуміло, що просто ці блоки, вони повинні бути набагато ширшими, мати не три дисципліни, а, можливо, там 5-7 дисциплін, і вони повинні мати несинонімічний характер. Для економіко-гуманітарного спрямування, можливо, буде більш вдалою моделлю це вибір дисциплін із каталогу дисциплін, наприклад, факультету або загалузю знань, або загалом із загального університетського каталогу. І тоді за рішенням науково-методичних комісій факультетів, залежно від спеціальності і спрямування студенту, будуть реалізовувати можливість вибору різних моделей, механізмів вибіркових дисциплін для того, щоб ми враховували специфіку навчання за кожною спеціальністю. Дякую. Ваше ставлення до розширення можливостей вивчення іноземних мов студентами, а також викладачами? Якраз ви знаєте те, що ми маємо активно ініціювати цей процес розширення можливості здобуття додаткових мовних компетенцій, вивчення іноземної мови, не тільки в обсязі 6 кредитів, те, що передбачено обов'язковими нашими навчальними дисциплінами з нормативної частини навчальних планів. Ми вже запропонували кафедрам, які здійснюють підготовку іноземної мови професійного спілкування, іноземної мови, теорії, практики перекладу, щоб вони розробили якраз оці курси, які будуть входити до каталогу вибіркових дисциплін факультету або університету, для того, щоб студенти мали можливість ознайомитись із форматом цих курсів, їх наповненням і мали можливість обирати їх для побудови своєї індивідуальної освітньої траєкторії. І тоді це певною мірою дозволить кафедрам розвиватись, отримувати додаткові ставки, додаткове навчальне навантаження, якщо ці дисципліни додатково будуть потрапляти до індивідуального навчального плану студентів. І адміністрація університету повинна всіляко допомагати кафедрам в реалізації цієї програми, оскільки всі ми знаємо, що вступ до магістратури буде здійснюватись саме за з незалежним тестуванням з іноземної мови. І ми повинні, звичайно, перебудувати наш освітній процес і більш активно забезпечувати набуття мовних компетенцій нашими студентами. Тут ще питання з чату. Які заходи по виконанню закону про мову в стінах університету мають відбуватися, на вашу думку? Під час акредитації було обговорення цих питань та отримано зауваження від експертної комісії. Ще раз початок питання. Які заходи по виконанню закону про мову в стінах університету мають відбуватися, на вашу думку? Звичайно, ми повинні додержуватись основних принципів закону про вищу освіту і безпосередньо 7 статті – це реалізація освітнього процесу державною мовою. І знову ж, для популяризації і покращення мовних компетентностей з володіння державною мовою кафедра українознавства загальної мовної підготовки також планує розробити ряд додаткових курсів, які, можливо, студенти будуть обирати для своєї індивідуальної освітньої траєкторії. І, звичайно, що викладачі нашого університету мають під час організації освітнього процесу спілкуватися, звичайно, державною мовою. І, можливо, отримувати, якщо є певні ускладнення, користуватися можливостями нашого Центру політехнічної освіти, який наразі якраз розробляє додаткову програму підвищення кваліфікації з набуття мовних компетенцій з української мови, зокрема. У нас питання від студентів. Чи плануються якісь цікаві заходи, програми в рамках університету і міжнародні для архітектурної спеціальності? Так, шановні студенти і якраз викладачі кафедри дизайну, ми з великими, так би мовити, нашими трудовими витратами і часу, і, так би мовити, моральними витратами, ми
змогли все ж таки вчасно і дуже швидко ліцензувати спеціальність архітектура і вже пройти успішно акредитацію магістрів, відповідно магістерської освітньої програми. Хочу подякувати нашим колегам з Львівської політехніки, які надали нам дуже велику методичну кваліфіковану допомогу щодо організації цієї програми. І якраз от для студентів ми, зважаючи на те, що до цієї програми долучились фахівці з Львівської політехніки, вони запропонували ряд програм щодо якраз реалізації академічної мобільності наших студентів в закладах вищої освіти Польщі, Словаччини. Тому якраз ми найближчим часом вже напрацьовуємо формати цієї співпраці і будемо реалізовувати вже її на практиці з залученням студентів магістратури архітектури. Чи можливо... Я перепрошую, дозволити ще прокоментувати? Так, дякую. Щодо міжнародної співпраці, я хочу звернути увагу, в розділі «Міжнародні проєкти» на сайті університету останній проєкт, який ми щойно стартували, називається «Міждоменні компетенції для забезпечення здорової та безпечної роботи у 21 столітті». В проєкті приймають участь університети Бельгії, Німеччини, Іспанії, України та Азербайджану. І от, зокрема, азербайджанських університетів представлено декілька інституцій, і один з університетів – це саме Азербайджанський університет архітектури та будівництва. І ось щойно там десь 15 хвилин по тому я перервалася тут, бо була зустріч з колегами саме з університету архітектури та будівництва Азербайджану. І я думаю, що нашим кафедрам відповідним також було б цікаво поспілкуватися з колегами з Європи, з Азербайджану та прийняти участь в цьому проєкті. Тому я вас запрошую зайти на цю сторіночку, ще раз розділ «Міжнародні проєкти». Останній наш проєкт за списком «Міждоменні компетенції для забезпечення здорової та безпечної роботи у 21 столітті». Там є контакти певні нашого координатора Галини Володимирівни Табунщик. І я думаю, що питання участі студентів саме архітектурних спеціальностей, кафедри архітектури буде гарним доповненням того колективу, який вже на сьогодні є, колективу виконавців цього проєкту. Дякую. Я взагалі дякую дуже колегам з кафедри програмних засобів, які, ну, по суті, на волонтерських таких умовах рухають нашу міжнародну діяльність. І от, знову ж, такі підходи, вони не мають права реалізовуватись у нашому університеті. Це необхідно здійснювати централізовано і започатковувати нормальну роботу наших відділів, які відповідають за інтернаціоналізацію освіти. Я думаю, що ми перш за все будемо використовувати досвід кафедри програмних засобів і кваліфіковану допомогу викладачів цієї кафедри. Дякую, дякую і завідувачу кафедри за те, що дуже так опікується цими питаннями і з розумінням ставиться до колег, які роблять дуже важливу справу для університету. Чи можливе співавторство між науковцями коледжів та університету, колективні статті або розробки методичного матеріалу? Так, це треба робити, і такі гарні приклади є. Я знаю, що викладачі от і нашого електротехнічного факультету, і нашого коледжу публікують спільні матеріали. І це треба, знову ж, запроваджувати на такому більш широкомасштабному більш широкомасштабну програму, оскільки, знову, це не тільки показники нашого університету, це показники досягнень потім викладачів наших коледжів, які, знову ж, будуть дозволяти отримати додаткове фінансування нашого університету. Тому я вважаю, це треба окреме питання вносити в стратегічну програму розвитку нашого університету як комплексу освітнього. Тут у нас ціла суперечка у чаті, питання із матеріалознавства, чому луна зроблена не із чавуну і, як варіант, недостатньо вуглецю, тому вона зі сталі. Що ви на це скажете? Так, це фізики шутять, да? Матеріалознавці, це дуже добре, що матеріалознавці, які навчаються на нашій спеціальності, знають, що в чавунах повинно бути дуже багато вуглецю, більше, ніж 2,14, а в сталях менше, ніж 2,14 вуглецю. Колеги, є ще питання? Можна? Да, Віталій Михайлович.
Віктор Леонідович, у мене особисте питання до вас. Скажіть, будь ласка, для вас, як для керівника, що є категорично неприйнятним в вашій роботі, праці? Таке філософське питання. Знаєте, напевно, непрофесіоналізм – це перш за все. Це те, що не повинно сприйматись ніколи колегами обов'язково, якщо вони планують працювати на керівних посадах університету. Ну і, напевно, ставити власні інтереси вище за інтереси всього колективу. Я вважаю, що взагалі викладач університету і тим більше його керівник повинен бути і професіоналом, і патріотом університету. Добре. Вибачте, але я хотіла ще задати одне питання. Віктор Леонідович, а як ви бачите розвиток нашого університету в плані рекламних дій на наших рекламних сторінках? Тому що коли ми їдемо нашим проспектом, ми бачимо дуже багато банерів Запорізького національного університету і не єдиного банеру Запорізької політехніки. Я думаю, про те, що ми робимо, потрібно говорити, щоб люди бачили та чули про нас, а не тільки ми на своїх якихось площинах про це розмовляли. Діана, дуже дякую. Я дещо просто, мені потрібно було, я планував про це сказати. Саме якщо ми плануємо розвиватись як потужний регіональний заклад вищої освіти, ну про нас повинні знати не тільки в Запоріжжі, а й поза межами, це і Херсон, і Миколаїв, ми повинні бути дуже активно представлені в інформаційному полі. Це не тільки банери і так далі, це і відеоматеріали, відеофільми про наш університет, відеофільми про наші факультети. Це дуже активна комунікація з використанням соціальних мереж. Але я бачу розвиток цього напрямку, щоб ми реалізовували це не просто там за рахунок, знову ж, ентузіазму окремих кафедр або факультетів, і коли це не централізований рух, не централізована програма, ми виглядаємо не як єдиний університет, а єдине, що наш може там поєднувати, це наша назва «Запорізька політехніка». А стиль взагалі представлення університету, він дуже суттєво відрізняється, оскільки різне бачення у колег. Тому я взагалі вбачаю, що в університеті має бути створений рекламно-іміджовий центр, до якого відуть колеги наші професіонали, які знають, як це робити професійно, будуть займатися цим щоденно і знову ж з великою пошаною до нашого університету для того, щоб виводити цей напрям нашої діяльності на більш високий рівень. Це дуже важливий аспект нашої роботи, дуже. Дозвольте питання? Так. Віктор Ильич, я частково ви вже відповіді давали, але все ж таки я хочу підкреслити, тобто не секрет, що зараз акредитації бакалаврату пішли, і вони відбуваються набагато жорсткіше, ніж проходили акредитації магістратури. І вже ви знаєте, що, на жаль, пішли оцінки є, технічним нашим спеціальностям, і які стосуються, в принципі, десь можна сказати, 50% провина може кафедр, а 50% це все ж таки загальноуніверситетські питання. Та ви от вже затронули питання мобільності студентів. Добре, що є кафедра програмних засобів ентузіасти, тут вже якийсь напрямок спрямований. Але вже як недолік визначають відсутність, це положення загального університетського про мобільність. Відсутність зворотнього зв'язку з випускниками, такого формалізованого зворотного зв'язку, бо коли кажуть, що це просто на рівні круглого столу, зустрічі – не, це вже якось не влаштовує експертів. Далі претензії по документації, яка супроводжується акредитацією. Тобто, в принципі, можна сказати, що кожна кафедра зараз поставлена в положення спасіння утопаючих, діла утопаючих. І приходять недоліки.
погана форма бланку анкетування студентів, бланки анкетування стейкхолдерів. От. Навіть останнє зауваження у нас було, це теж треба піднімати, голова студентського самоврядування спілкувався виключно російською мовою. Тобто, мені здається, що це питання повинно централізовано бути розглянуто створенням відділу, не відділу, який відає, бо ви розумієте, що нам лекції проводив професор Бахрушин, але його кафедра сама отримала 2Е. Тому кому краще знати? От. І це цілий ряд питань, який акредитація PhD, у нас положення при PhD нема загальноуніверситетське. І от що в цьому напрямі ви плануєте? Так, шановні колеги, дуже важливе питання акредитаційних експертиз. Ну, коли цим питанням опікувався ПІЗА Дмитро Макарович, коли ці експертизи проводились, ну, для мене як в набагато більш простіший спосіб. На тепер одна людина, ну, не може організувати повністю по всьому університету реалізацію цих процедур на в тому форматі, який наразі вимагається. І якраз я бачу правильну побудову роботи в цьому напрямі, я це анонсував знову ж у передвиборчій програмі, це створення відділу якості, до якого війдуть фахівці, які мають вже великий досвід роботи експертами, бажано, в які входять до галузевих експертних рад Національного агентства забезпечення якості освіти. Бо якраз це дуже така велика школа, і фахівці постійно знаходяться в роботі, постійно знаходяться в матеріалі. Є бачення, хто має очолити цей відділ якості. І до цього відділу, ну, принаймні, мають ходити десь 3-4 особи і керівник цього відділу обов'язково. Наразі кафедри опинились перед тим взагалі фактом, що навіть ті відомості самоаналізу, які вводяться в систему, їх чомусь ніхто не переглядав з тих фахівців, які відповідали за цей напрям роботи. А це повинно обов'язково вислідковуватись, і самоаналіз, який подається, повинен чітко аналізуватись відповідними фахівцями знову ж з етапу і формування, започаткування цієї освітньої програми і по всіх етапах. Те, що стосується, звичайно, складності акредитації бакалаврату набагато складніше, ніж магістратура, це зрозуміло, що кількість дисциплін набагато більша, і навчання на бакалавраті у нас випуск зараз здійснюється тих фахівців, які з тих студентів, які вступали в 17-му році. В 17-му році про такий порядок акредитаційних процедур ще ніхто не чув. Тобто правила гри з'явили вже, по суті, на етапі випуску цих фахівців. Тому є ці певні ще накладки. Те, що стосується бачення експертів, які вони відмічають як недоліки. Шановні колеги, я просто маю, ну, достатньо великий досвід роботи в цьому аспекті. Це не означає, якщо ми отримали там одну або дві оцінки є, що це вже катастрофа невиправна. І ми вже маємо досвід співпраці і комунікації спочатку з експертами, потім з галузевою експертною радою і потім з національним агентством. Ви знаєте, що акредитація архітектури також починалася з того, що ми отримали дві оцінки є. Але далі потім кваліфікований аналіз, співпраця, комунікація дозволили нам отримувати не умовну акредитацію, а акредитацію на 5 років. Оскільки, ну, ви повинні розуміти саму методологію функціонування національного агентства. Експерти, які добираються до реалізації акредитаційних експертиз, в них задача, зрозуміло, що проводити цю експертизу набагато прискіпливіше. І інколи наші колеги починають переносити своє бачення, свій досвід, як організовано в університеті, в якому вони працюють, на інші університети. Але всі ці питання є дискусійними. І якщо це чітко не регламентовано законодавством, то що бачення щодо анкета гарна або погана, це знову ж питання дискусійне. І головним показником, який визначає вже остаточні критерії, це результат успішності працевлаштування і відгуків про наших студентів.
Але я з вами погоджуюся, що кафедри зараз залишились, по суті, наодинці, бо одна особа, Піза Дмитро Макарович, наразі ну, не міг просто охопити вже цей великий потік інформації і взагалі такий новий формат акредитації. Будемо, звичайно, я думаю, що це питання назріло створення окремого відділу якості. Я кажу, що навіть форма силабусів по кожним кафедрам, вона ще окрема. Тобто якась уніфікація повинна бути от саме на такому рівні. Але ще одне питання. Секундочки, я по силабусу вже тоді прокоментую. Стосовно силабусів, розумієте, ми розробили на сайті нашого університету в розділі «Інформаційні матеріали», там є приклад силабусу, який ми розробили. Але це не зовсім гарна практика. Силабус – це контракт конкретного викладача з конкретною групою студентів. І кожен викладач сам, як проєктувальник свого курсу, має бачення щодо того, як повинен виглядати цей силабус. Розумієте? Далі стосовно, ще раз я забув трохи про двоє на системному аналізі. Знову ж, коли ми з Бахрушем Володимиром Євгеновичем переглянули ці зауваження, ми зрозуміли, що частина цих зауважень, вона взагалі скопійована навіть не з наших освітніх програм, і окремі зауваження взагалі не відносяться до нас. Тому це, я коли подивився ті коментарі, які написав Володимир Євгенович на тих зауваженнях експертів, ну там такі були формулювання «категорично заперечую» і так далі. Тому це ще не вирок, і треба працювати, треба доводити свою позицію. Тобто, ще одне питання тоді. Знов таки не секрет, що в інституті в університеті не оптимізовані наші експлуатаційні розходи з точки зору опалення і таке інше, що дуже великі кошти витрачає університет на цьому. Значить, є якісь думки стосовно переходу на автономне опалення, енергозберігаючі технології по університету? Будь ласка. Знову ж, в програмі анонсований дещо амбітний проєкт «Розумний університет», але знову ж, це не просто така форма передвиборчої агітації. Це конкретне бачення, як планується це реалізовувати, і саме потрібно, напевно, починати з теплопостачання університету, бо ми витрачаємо значні кошти на опалення і змушені інколи були попередні роки взагалі виключати під час освітнього процесу, практично в зимовий період. Зараз дещо ситуація полегшила з тим, що ми почали більше трохи заробляти завдяки знову ж нашій спільній з вами роботі по організації бюджетного набору студентів і отримання додаткового фінансування. Але більше заробляти це гарно, але ще краще, коли ми будемо менше витрачати. І саме от теплозбереження – це одна із буде пріоритетних задач. Дякую. Зокрема, запуск систем, які будуть регулювати подачу тиску і вимірювання температури в різних точках нашої мережі. Віктор Ігорович, таке питання стосовно прививки від ковіду. Збирали списки, але після цього чомусь тиша. Не можете це якось прокоментувати? Так, списки збирались, і вони, звичайно, будуть актуальними на момент того, коли ми будемо мати можливість отримати цю вакцину. Ви знаєте, що поки що обмежений обсяг цієї вакцини прийшов до Запорізької області. Спочатку це переважно медики, і далі, що освітяни вже, це наступна хвиля. Ота вакцина COVID-Shield, яка надійшла як перший етап, вона вже практично закінчилась, і наразі я знаю, що вже вивчається питання щодо завезення китайської вакцини. Як тільки буде мати у нас можливість, ми зараз будемо активно співпрацювати і на рівні нашої міської ради, щоб наш заклад вищої освіти мав можливість за бажання наших викладачів отримати цю вакцину, принаймні для того, щоб застерегтись від важких форм хвороби. І ще питання, як ви бачите перспективи розвитку наших коледжів через 2 роки і як вони, які плани є, щоб вони до нас поступали,
Як це ви бачите? Плани є, ми спілкуємося з нашими колегами, які входять до кола експертів, знову ж, із Національного агентства, щодо, по-перше, перегляду стандартів вищої освіти, які наразі передбачають чітке визначення, яка кількість кредитів і для якої категорії вступників може перезараховуватись. Поки що стандартами вищої освіти передбачено, що певна частина кредитів 60 або 120, тобто рік або два, можуть перезараховуватись лише для випускників, вступників на основі ОКР молодшого спеціаліста або освітнього ступеня молодшого бакалавра. Фаховий молодший бакалавр поки що там не розглядається. І спілкуємось із колегами, і знову це я враховував, коли працював в робочій групі по розробці стратегії розвитку вищої освіти на 21-31 рік при президентові України, щоб це також врахували як один із складових, щоб стандарти вищої освіти внесли додатково, знову ж, за співпадінням, якщо передбачена спеціальність молодшого спеціаліста, щоб і фаховий молодший бакалавр також до нього прирівнювався і перезараховувалась така ж кількість кредитів. Це один напрям. І інший напрям – це обов'язково, нам необхідно рухатись в цьому напрямку – це ліцензування молодших бакалаврів. Знову ж, університет має допомогти і кадрово нашим коледжам на етапі започаткування ліцензування. Як тільки з'являться нові ліцензійні умови, я думаю, що ми з керівництвом коледжів розпочнемо цей процес. І методологічно також університет має допомагатись. Навіть не для того, щоб допомагати, а опікуватись. Коледж має розробити проєкт ліцензійної справи. Далі цим питанням має займатися університет. Просто тут таке питання. Якщо випускник коледжу получить молодшого бакалавра, чи захоче він потім поступати на бакалаврат, ну, донавчатися на бакалавраті вже в університеті? Ну, якраз от якщо ми будемо формувати такі програми молодшого бакалавра не за завузьким цим напрямом, там конкретна спеціальність там 172 або 151, а будемо запроваджувати міждисциплінарні освітні програми молодшого бакалавра, то це певною мірою дозволить більшої кількості вступників вступати на цю спеціальність молодшого бакалавра і далі за більшим переліком спеціальностей продовжити навчання вже у нас на бакалавраті. Дякую. Це мається на увазі на третій курс, тоді він зразу йде, чи як? Дякую. Ще питання? Віктор Олегович, ну ще в продовження акредитації, мабуть, це всім кафедрам буде цікаво, тобто нам як таке, ну, зауваження, яке не буде виставлено, чи буде, я не знаю, що питання стимулювання роботи викладачів досить серйозно на всіх акредитаціях, от які пройшли. Ну і наші, значить, відповіді, що є за статті в скопусі Web of Science, є грамоти, які там раз на рік видаються річницю, да, і що там, рейтингове оцінювання. І рейтингове оцінювання, так. Нам навели приклад, що ви річницю один рік тільки проводите, а професійних свят різного плану дуже багато. Чому ви це не застосовуєте? Ну, це я не знаю, чому наші колеги з кафедри... День гуманітарія і так далі, щоб кафедрам надавати можливість стимулювати своїх працівників. Треба ж зазначати під час спілкування з експертами, що не тільки матеріальне заохочення застосовується в університеті, а й моральне заохочення. Це отримання нагрудних знаків в університеті, отримання нагород до державних свят. А ви знаєте, що і до Дня працівника освіти, до Дня працівника науки, як правило, до державних свят Дня Незалежності університет отримує певні нагороди, і наші працівники отримують нові звання відмінника освіти за наукові досягнення, то це треба просто під час спілкування з експертами на це наголошувати. Але ж я розумію кафедри, для того, щоб вільно спілкуватись в такому форматі, вони мають бути підготовленими. І знову ж ми повертаємось до істоків цього питання, це запровадження відділу якості. Ну, нам відверто експерти сказали на рахунок морального нагородження, що ми розуміємо, що кожен з викладачів на 50-100 годин працює більше навантаження.
безкоштовно. Так. Понятно. Розумієте, колеги, ну, якщо дійсно бути відвертим, то той тягар, який покладається наразі не тільки тепер на завідувача кафедри, а на гаранта освітньої програми, який має бути не просто обізнаним, да, у цих питаннях, а він взагалі має контролювати, по суті, діяльність і викладачів, і студентів кафедри для того, щоб всі акредитаційні процедури проходили так, як це потребує положення про акредитацію. І от саме відзнаку гарантів освітніх програм мені знову ж вбачається необхідним внести до колективного договору, щоб це було обов'язково матеріальне заохочення. Щодо разових виплат нашим викладачам, які мають більший рейтинг, да, за результатами науково-педагогічної діяльності, мені здається, не зовсім справедливим, що викладач, який працював протягом року дуже інтенсивно, напрацював рейтинг, забезпечив додаткові іміджеві і фінансові показники для університету, щоб він отримав лише разову винагороду. На мій погляд, такий викладач має отримувати, ну, принаймні цей рік, певну надбавку протягом року. Дякую. У нас тут ще питання з чату. Які плани на матеріально-технічне оснащення кафедр? Плани на матеріально-технічне оснащення кафедр, безумовно, ті, що я вже наголошував, треба використовувати і резерви держави, які можуть на це виділяти, це формування центрів колективного користування обладнанням. Це залучення бізнесу в рамках співпраці з нашим регіональним кластером ІАМ, інженерія автоматизація машинобудування. Мені вбачається перспективним напрямом, коли певна частина цих компаній має, наприклад, розміщувати обладнання на території нашого університету, займатися виробничими своїми функціями із залученням, зрозуміло, що наших студентів на дуальну освіту, забезпеченням орендної плати і забезпеченням якраз от можливості за рахунок розміщення свого виробничого обладнання на території нашого університету, можливість нашим науковцям проводити роботу і таким чином оновлювати наше обладнання. І безумовно, університет має витрачати частину своїх коштів на реалізацію цих програм. Наразі ми почали заробляти, але є ще певні бачення, певні резерви напрацювання, як рівень цих надходжень зробити більшим. З рівня 150 мільйонів у 2019 році ми наростили цей обсяг, в 2020 році вже до рівня 203 мільйони. Це, я ж кажу, ми використали лише один із елементів цього формульного розподілу. Ми, по суті, забезпечили це показником масштабності нашого університету. Це чисельність бюджетних студентів. Три додаткові показники ми маємо дуже ще активно розвивати для того, щоб отримати додаткове фінансування. І ми маємо сформувати певний такий план для того, щоб він був прозорий і такий інтерактивний, де викладачі, науковці нашого університету за своїми заявками мали можливість відслідковувати, якщо така заявка була подана на придбання необхідного спеціального обладнання, то ця заявка ставиться в певну чергу і відслідковується динаміка, коли ця заявка буде реалізована. А не то, що ми просто кудись в пустоту пишемо службові, а на них реагується якось хаотично. Є ще питання. У головному корпусі були технічні проблеми, потоп. І кажуть, що будівля дуже постраждала. Скажіть, будь ласка, чи будуть проводити якісь ремонтні роботи? У другому корпусі? Не бачу. У головному корпусі. У головному. Головний корпус, розумієте, взагалі, це якраз імідж і фасад нашого університету – це один із важливих аспектів, коли майбутні абітурієнти і батьки розглядають все ж таки напрямки, куди вони планують вступати далі, як будувати освітню траєкторію своїх дітей. І коли ми бачимо на фасаді нашого університету такі
транскристалітні великі тріщини, то це навпаки, я думаю, що велика антиреклама для нашого університету. І ми маємо вкладати, звичайно, що кошти, по-перше, і в зовнішній вигляд, не тільки самого корпусу, а й території, яка знаходиться навколо цього корпусу, має бути забезпечено озеленення, да, наших цих територій, для того, щоб корпус виглядав привабливо. І зрозуміло, якщо ми вкладаємося в ремонтні роботи наших приміщень, то, можливо, скоріше за все, ми повинні почати з ремонту наших покрівель, для того, щоб ці кошти, які ми витратили, потім не були зіпсовані протіканням нашої криші. Бо ми начебто вклалися в ремонт криші, а далі бачимо взимку результати не зовсім гарної роботи підрядників. Тут ще коментар такий. Прозорість – це добре, бо одним кафедрам ремонти меблі, а в інших вікна цвяхами заполочено. Дуже соромно перед студентами. Звичайно, я ж кажу, наші студенти мають знаходитись в комфортних умовах і не слід, так би мовити, будувати нашу роботу таким чином, що якось ця система виглядає непрозоро, одним щось постійно, да, придбають, а окремі кафедри, які знову ж забезпечують приток коштів до університету, взагалі нічого не придбається і нічого не ремонтується. А повинно бути система, я ж кажу, що чітко простежується, в який період, коли може бути реалізовувати той чи інший проєкт або придбання обладнання або ремонтні роботи. І я думаю, що більш справедливим буде те, що перевагу при формуванні такого інтерактивного графіку реалізації всіх цих заходів, ну, напевно, слід враховувати розмір тих надходжень, які забезпечують певні структурні підрозділи нашого університету. Ті кафедри, які забезпечують більше наповнення коштами нашого кошторису університету, це перший пріоритет, але це не означає, що це постійний пріоритет. Виконали і далі починаємо рухатись по всім структурним підрозділам університету. Ще питання, чи можна закріпляти проєктори в аудиторіях, щоб викладачі не тягали їх з собою? Розумієте, ми взагалі маємо не тільки проєктор, має бути оснащена наша аудиторія. У нас єдина аудиторія 320, яка по суті має нормальний комплект, який забезпечує можливість реалізації освітнього процесу на пристойному рівні. Таких аудиторій в університету повинно бути набагато більше. І 381, і аудиторії, і 249, і таких аудиторій у нас вже вони відремонтовані, але не оснащені як слід. Там має бути не тільки проєктор, там має бути ноутбук, там має бути система аудіо ефектів, які забезпечують можливість спілкування на велику аудиторію, для того, щоб і ми могли презентувати, проводити конференції одночасно за декількома нашими освітніми напрямами, але не використовувати лише одну 320 аудиторію для реалізації наших освітніх заходів за одним спрямуванням. Чи будуть якось заохочувати морально чи матеріально викладачів, які добровільно, за власним бажанням, пройшли навчання та стали експертами на ЗЯВО? Я вважаю, що це потрібно робити, бо якраз от ми вже відчуваємо якраз і методичну допомогу від тих колег, які пройшли конкурси і стали експертами Національного агентства, членами галузевих експертних рад, які дозволяють реалізовувати методичну допомогу іншим кафедрам, допомагають і структурним підрозділам, які відповідають за цей напрямок діяльності. І зважаючи на те, що наші колеги витрачають додаткові свої
ресурси і матеріальні, і моральні для участі у цьому процесі, і забезпечують підвищення іміджевих показників університету, це має знову ж враховуватися університетом і забезпечуватись як матеріальне стимулювання. Ще одне питання по матеріальному оснащенню. Чи буде придбано новий проєктор в аудиторії 320? Да, проводили останнім разом наш відкритий захід «Профільна освіта». Запросили всіх керівників територіальних відділів освіти, всіх директорів ліцеїв і були змушені виставляти проєктор на декількох посібниках. Виглядало не зовсім гарно для такої потужної фірми, як наш університет. Знову ж, там взагалі вартість питання, вона незначна. Треба просто проводити планомірну роботу і займатися цим питанням конкретними структурними підрозділами університету, які відповідають за це, які повинні постійно турбувати керівництво університету, що в одній із аудиторій університету, яка має найбільший презентабельний вигляд, є єдиною в університеті, і там немає цього проєктора. Це неправильний підхід, його треба змінювати. Я ще так розумію, питань більше немає? Ще питання, ще. Віктор Леонідович, ще одне болюче питання. Ліцензоване програмне забезпечення. Коли звертаєшся до нашого керівника ЦИТУ, надай нам варіанти на акредитацію, щоб було програмне забезпечення, відповідь – нічого немає. І кожна кафедра виходить десь по грантам, десь щось придбала самі, навіть там MATLAB і таке інше. Я зрозумів, це дуже серйозне питання, і воно чомусь відійшло за останній там рік-два на другий план. Відбулись зміни в законодавстві, які дещо там, так би мовити, полегшили і зменшили рівень напруженості з боку контролюючих органів за цим питанням. Але я знаю, що цей процес наразі трансформується, і контроль цей набагато посилиться. І не тільки тому, що контроль посилиться, а загалом університет, якщо ми плануємо все ж таки вжити в рамках правового поля, правової держави і керуватись виключно законодавством, то ми самі повинні дотримуватись цього законодавства і використовувати лише ті продукти, на які ми маємо право. Тому в тих комп'ютерних класах, які у нас функціонують в університеті, забезпечується освітній процес за спеціалізованими напрямками, там перш за все повинно бути встановлено ліцензоване програмне забезпечення. Будемо обов'язково це враховувати. Дякую. Ще одне питання таке загальне. От дивіться, Сергій Борисович підтримував наші команди спортивні та культурно-масові, коли був на посаді ректора. Чи будете ви також підтримувати студентів в цих напрямках? Шановні колеги, студенти, розумієте, у нас дуже непростий і важкий наш педагогічний хліб, і якщо ми будемо жити тільки нашим освітнім процесом, займатися наукою і не мати місць, де ми можемо морально, психологічно відпочивати, ми навряд чи зможемо гармонійно, динамічно розвиватись. Я сам активно займаюся спортом, футболом, міні-футболом. Ну, мені це особисто дуже допомагає скидувати це психологічне навантаження, яке за наш такий важкий трудовий день у нас накопичується. Тому я, звичайно, обов'язково буду підтримувати цей напрямок можливості відпочити, отримувати задоволення від займання фізичними вправами. Нам необхідно реконструювати наш спортивний комплекс і надати можливість, безумовно, на безкоштовній основі для наших коледжів займатися спортом і в тренажерних залах, і в ігрових залах. І, звичайно, це один із способів знову ж заробляти кошти для університету. І я вважаю, що необхідно підтримувати і студентський спорт. Це знову ж один із напрямів популяризації нашого університету. Це той факт, який вказує на те, що наш університет має
всебічні напрямки розвитку. Ми знаємо, і як гарно вчити, знаємо, як гарно реалізовувати наукову діяльність, і ми знаємо, як ми можемо розвивати в усіх напрямках нашу студентську молодь. І, звичайно, і в спортивному їхньому житті, і в творчому житті. Дякую. Шановні колеги, якщо більше немає питань, я хочу подякувати вам. Мені здається, ми сьогодні дуже гарно з вами поспілкувалися. У нас вийшла така гарна, корисна зустріч, як для мене. Я вам дякую за всі запитання. Я звертаюся до вас з проханням, щоб ви врахували ті аспекти, з якими з вами сьогодні обговорили, і все ж таки прийшли і підтримали того кандидата, якого вважаєте за потрібним, саме душою і серцем. Але всі ті заходи, всі ті напрямки, всі ті бачення про ті, що ми сьогодні з вами проговорили, я буду мати можливість реалізувати лише після виборів і саме коли, якщо ви будете мати таке бачення, стану керівником університету. Я вам дякую за увагу. Всім великої наснаги, міцного здоров'я, тримаємось. І, шановні колеги, 20 квітня я прошу прийти і підтримати мене. Дякуємо. Так. Дякуємо. Дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення. Дякую. До побачення. Дякуємо. Дякуємо. До побачення. Дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення. Всім пока. До побачення. Дякую. До побачення. Дякую. До побачення. Дякую. До побачення. Так, всім до побачення. До побачення.